Білорусь заворушилась. Батько висуває на східний кордон своєї країни війська і техніку. Мало того, уздовж головного транзитного автошляху М1, що веде від кордону Польщі до Росії, білоруські військові просто тепер розгортають наметові містечка. Водночас і в Васильському районі на швидкісній трасі готують інфраструктуру для прийому бойових літаків. Усі ці події відбуваються на тлі учорашнього затримання у Мінську найманців російської приватної військової компанії Вагнера. 33 бойовики приїхали з РФ і поселились у готелі, а потім переїхали до санаторію. Серед затриманих є й такі, що мають українські паспорти, зокрема уродженці Донбасу і Криму. Їхні дані є в базі миротворця, адже вони воювали у зграї російських окупантів на сході України. У Радбезі Білорусі твердять, на території країни є ще 170 найманців, які можуть готувати теракти. На них нині влаштували полювання. Водночас українські дипломати повідомили, що Київ проситиме Мінськ про передачу найманців, що воювали на Донбасі в Україні. Для України це достатньо потужний варіант отримати обмінний фонд і за рахунок всіх людей, які арештовані, затримані в Білорусі, потім обміняти на наших полонених, а у нас ще величезна кількість полонених.